Путін перестав милувати в'язнів, які поїхали воювати проти України. Замість президентської індульгенції колишні людожери, гвалтівники та серійні вбивці отримують відтепер лише умовне звільнення. Все, що зв'язане було з юридичним забезпеченням, ну, Путін же юрист у нас, призиву зека на війну, контракти лі, вербовки лі, найомничество лі, все это не было юридически проработано вообще никак. Все это время. Помилование Путиным заключенных в массовом порядке являлось ничем иным, как злоупотребление полномочиями президента, потому что процедура помилования, как она прописана в законе, не осуществлялась. Це, однак, не завадило російському президентові відправити в Україну щонайменше 50 тисяч засуджених з усієї РФ. Причин, через які Володимир Володимирович різко змінив ставлення до зеків, дві. Перша – масове невдоволення росіян політикою їхнього гаранта Конституції. Через півроку служби на фронті колишні вагнерівці та штормзетівці спокійно опинялися на волі. Бралися за старе, грабували, гвалтували, вбивали. Заключені, які освобождались із тюрем помилування, вони вже з моменту, як покидали непосредственно исправительне учреждение, були, что называется, свободными людьми. Но с ними заключался контракт, и документы о помиловании выдавали только по истечении этого контракта. И тогда было придумано не самое очевидное средство – это президентское помилование. Это сразу выявило несколько проблем, очень серьезных проблем. Но мало того, что по помилованию на свободе оказывались тысячи опасных убийц, головорезов, насильников, в том числе и каннибалов, росла социальная напряженность по поводу того, что все остальные и мобилизованные, и контрактники служат до конца войны, а заключенные, опасные преступники, через полгода оказываются уже на свободе, совершают новые преступления. А ось другою и, мабуть, основною причиною відмови від програми президентського помилування стало бажання Путіна дистанціюватися від затятих злочинців та громадського резонансу, що викликаються їхніми повторними злочинами. Ні, кривавий режим не відмовився від послуг російських зеків, просто змінив для них правила гри. Этих заключенных все больше и больше. Вот. Видимо, он устал подписывать эти указы и скинул все это на Государственную Думу, которая приняла соответствующий новый закон. Депутати ж церемонитися із криміналітетом не стали. Тепер російські в'язні, які погодилися воювати проти України, замість помилування отримують лише умовне звільнення. Та й то діє воно, поки в'язні продовжують тримати в руках зброю. Заключенный не може, отбыв этот контракт, освободиться и поехать обратно не в тюрьму, а домой. Потому что основаниями для прекращения этого контракта является либо потеря здоровья, либо достижение предельного возраста несения службы, либо ожидание указа о демобілізації, прекращенні воєнного положення і так далі. А ще депутати подбали про те, щоб до армії зеків могли забирати навіть із СІЗО. Тобто ще до винесення вироку судом. Діючі поправки дозволяють зараз із СІЗО забирати арестованих, ще не судимих на війну, при умові, якщо вони підпишуть соглашение со следствием и, собственно, военный контракт. Контракт цей практично нічим не відрізняється від звичайного, укладеного російською владою з добровольцями. За одним лише винятком. Оскільки зеки – люди підневільні, то й платити зарплатню Кремль їм не стане. Вони не військовослужбовці, вони добровольці, тому вони ніяк не входять в состав Міністерства оборони, а входять в состав добровольчих підрозділень. И поэтому у них другая зарплата, никакой военнослужащих не 200 тысяч им обещано, а 100 тысяч. Нет выплат за гибель, нет обязательной заставки тела, ранения лечат только на передовой, а дальше сам за свой счет. І так далі, і так далі, і так далі. Що цікаво, навіть за таких умов у російських в'язницях вистачає охочих вирушити на фронт.
Феномен цей аналітики пояснюють дуже просто. У зеків за перебріком не залишається іншого вибору. Якщо зараз вони теоретично ще можуть вирішити, до якого загону чи підрозділу потраплять, то в найближчому майбутньому такою розкішю похизуватися не зможе ніхто. Заключені прекрасно бачать, що в кожній зоні вже оборудовані столи воїнського учету. Это означает, что ближайшую просто призывную кампанию будут забирать уже из зон и заключенных, подходящих по возрасту.